Все, що стосується мінної безпеки, вибухонебезпечних предметів – одна із найактуальніших тем сьогодення. Про це потрібно знати все, щоб не наражати себе і своїх близьких на небезпеку. Адже у нашій країні війна. І ми ніколи не знаємо, де на нас може чекати лихо. Потрібно знати самим і показати дітям, як можуть виглядати небезпечні предмети. Дуже багато з деокупованих територій, з окупованих територій приїжджає на наші території вибухонебезпечних, небезпечних предметів. Вони можуть знаходитись будь-де, тому що людина, якщо привезла її на Смілянщину, вона може показати її друзям, може принести додому, а потім постає питання, куди ж її діти? Подзвонити за номером 101, там 112, 102 в поліцію. Ну, це страшно, постане питання, де ви взяли такий предмет. І часто виявляється таке, що люди заматують в тканину, наприклад, і викидують десь на полях, на лугах, на узбіччях, можуть покинути десь в дереві, покласти, можуть до річок викидувати, ставків, озер. Тому наша задача на сьогоднішній день, як і нас, дорослих, і вас, дітей, бути вкрай уважними і обережними. Під час відпочинку, наприклад, в парках, може на річках скоро літо, ви повинні обов'язково дивитися наліво, направо, догори, під ноги, тому що вже були такі випадки в місті Сміла і в Черкаському районі, що ми отримували повідомлення про небезпечні знахідки. Це було і в центрі нашого міста, і на набережній Галактика, знаєте, да? Таку набережну. Теж люди залишали небезпечні, вибухонебезпечні предмети. На полі на Богдана, мікрорайон Богдана всі знають, теж знайшли гранату такого типу. Там може й трохи іншого було, але це F1. Також дуже важливо знати до дрібниці, як діяти в разі, коли вже побачив підозрілу річ, а особливо вибухонебезпечну. Якщо вже так трапилося, що ви опинились в зоні, де вибухонебезпечний предмет, і ви його помітили, а може це предмет не вибухонебезпечний, але ви запідозрили, що він таким являється, ви не повинні лякатися, боятися, вам потрібно заспокоїтись. Перше, що потрібно зробити, зупинитися, так? Якщо ви не один, то про це повідомити людину, яка поблизу вас, і по тих же слідах, по тих же стежках повернутися назад. Яка ж безпечна відстань, якщо, наприклад, перед вами вибухонебезпечний предмет, треба зробити 150 кроків назад по тій стежці, по якій ви прийшли. Безпечна відстань – це 100 метрів від вибухонебезпечного предмета. Якщо ви на неї не наступили, не зачепили, ви спокійно відходите назад тими ж кроками і тоді повідомляєте в службу порятунку 101, 112. Якщо ви не можете запам'ятати це місце, бо воно дуже зароще, це може бути поле, це якесь узбіччя, де дуже високі суха трава, бур'яни, вам потрібно помітити це місце. Як ми це можемо зробити? Паличками, якоюсь стрічкою, камінцями викласти камінці, тому що нам потрібно, коли приїде підрозділ пожежно-рятувальний або там вибухотехніки, розмінувальна група, вам потрібно повідомити саме це місце, де воно знаходиться. Не можна торкатися до цих предметів, переміщати їх з місця на місце. Плюс ураження кожного вибухонебезпечного предмета різний. Це може бути як від 10 метрів до 100 метрів. Обов'язково будьте уважні, обережні, дзвоніть завжди за номером 101, 102, 112, якщо натрапите на такий предмет. Для того, щоб школярам наочно пояснити, як виглядають різні вибухонебезпечні предмети, у навчальних закладах створюють класи безпеки. Дорослі можуть цю інформацію шукати в інтернеті. Також дітям можна показувати мультики «Безпека з вовком Дікі» та «Псом Патроном». В доступній формі тут пояснюється, що потрібно робити, а що заборонено.